Мораторій на купівлю земель з 1 січня 2024 року скасовано. В Україні стартував другий етап ринку землі. Відтепер юридичні особи можуть купувати сільгоспземлі на аукціонах ProZorro.Продажі. Ринок землі в нас був запроваджений ще з 2021 року, з 1 липня, однак він почав діяти з обмеженнями. Зокрема, землю можна було якби купувати лише фізичним особам сільськогосподарською і лише в межах 100 гектарів. Зараз же з 1 січня 2024 року, по-перше, збільшується кількість гектарів, які можна мати у власності, вже це 10 тисяч. І, що важливо, дозволено тепер купляти сільськогосподарські землі юридичним особам. Щоправда, законодавчо встановлена і низка обмежень на ринку землі України. Так, забороненим залишається продаж державних та комунальних земель сільськогосподарського призначення. Не можуть і надалі володіти іноземці землею сільськогосподарською і юридичні особи, де кінцевими бенефіціарами є юридичні особи, оскільки для того, щоб вони отримали таке право, треба провести референдум. Тобто наразі він не запланований, тому якби основне нововведення на даний час, що збільшуються площі, які можна мати у власності до 10 тисяч, і те, що можуть тепер на ринку виходити і юридичні особи. Відповідно, у зв'язку з цим сподіваються, що десь збільшиться кількість угод. Роман Олійник каже, у відкритому доступі інформація не підтверджує жодної укладеної угоди наразі. А от у державній системі ProZorro.Продажі оголошено понад 8 сотень онлайн-аукціонів з продажу сільськогосподарських земель площею понад 73 тисячі гектарів. Загальна стартова сума цих ділянок – понад 204 мільйони гривень. Для участі в цих аукціонах і фізичним, і юридичним особам потрібно зареєструватися на одному з авторизованих в системі майданчиків. За перший тиждень ще ні одної угоди не укладено. Тобто, поки що юридичні особи ще вичікують, можливо, це пов'язано з святами. Ну і, в принципі, я думаю, дуже сильно на ринок вплинула, звичайно ж, війна. І тому, як кажуть, що тільки десь 1% землі буквально з усього і землі України був реалізований за період від того, як відкрився ринок. Думаю, якийсь відкладений попит в юридичних осіб однозначно є, і я думаю, вони найближчим часом почнуть реалізовувати якісь свої проекти по придбанню якихось пакетів земель чи якихось великих угідь, які вони раніше орендували, але, опять же, велике питання, чи отримують вони достатнє фінансування, чи буде в них можливість купити ту землю. Бо, в принципі, земля за останній період подорожала, з іншого боку, якщо ми беремо в валюті, то вона, в принципі, навпаки, знецінилася, оскільки інфляція. Запровадження другого етапу земельної реформи викликає чимало дискусій. Найперше, чи на часі взагалі під час війни відкрити ринок землі для юридичних осіб? Передбачалося це поступове запровадження реформи з огляду на те, що ситуація буде стабільна. Війна все змінила дуже докорінно і, в принципі, багато є думок, що земельна реформа має враховувати ці нові обставини. Ми живемо абсолютно в нових реаліях, адже значна частина цих же самих сільськогосподарських земель зараз, частина території окупована, частина замінована. Це дуже впливає на земельний ринок. Крім того, Україна переживає величезний економічний спад, а це так само впливає на ринок земель. Ярослав Греца каже, аграрний сектор України наразі на роздоріжжі. Можливі кілька стратегічних сценаріїв. А от яким ми підемо, час покаже. Можемо піти шляхом розвитку малих і середніх фермерських господарств, як це у всіх цивілізованих країнах Європи відбувається. А можемо піти шляхом концентрації всіх ресурсів у великих агрохолдингах. От я побоюся, що Україна може піти цим другим шляхом. Тому що малим фермерам на сьогоднішній день дуже важко конкурувати з великими агрохолдингами, вони не мають таких фінансових ресурсів. На старті вони мусять розраховувати на якусь державну підтримку, вони мусять розраховувати на якесь дотування, на якесь пільгове кредитування. Тоді вони можуть витримувати конкуренцію. Відкритим залишається питання, чи здатна держава під час війни забезпечити фінансову підтримку агросектору. Розуміємо, в яких складних умовах перебуває держава. І боюся, що повноцінної підтримки малі фермерські господарства не будуть мати. І це може призвести і до того, що будуть скорочуватися робочі місця в аграрному секторі. Земля буде концентруватися в руках магнатів. Це призведе до дуже великих таких негативних наслідків. Хочеться, щоб цього не відбулося. Побачимо, як воно буде. Юристи звертають увагу на ще кілька моментів, які можуть негативно вплинути на економіку України. Незважаючи на те, що
певна лібералізація відбулася, так як я вже сказав, але важливі обмеження ще залишилися. Наприклад, залишилося обмеження неможливості придбання СГ сільськогосподарської землі для іноземців. Я рахую, що це абсолютно виправдано. У законі передбачено, що це питання може вирішуватися тільки на референдумі, що абсолютно логічно. Але досі у нас не вирішена проблема, наприклад, з подвійним громадянством. Не секрет, що багато людей мають другий паспорт, і на етапі цьому, коли він придбаває сільськогосподарську землю, проконтролювати, чи є в особи подвійне громадянство, чи не є, дуже складно. І це є певний ризик того, що люди з подвійним громадянством можуть набути власність на землю. Також слід врахувати нюанси чинного законодавства перед участю в аукціоні на визначену сільськогосподарську ділянку. Розрахунки за сільськогосподарську землю, навіть якщо продає простий селянин, вони мусять відбуватися виключно у безготівковій формі. Тобто кошти мусять надходити тільки на розрахунковий рахунок. Другий факт – продавець, який цю землю купує, сплачуючи ці кошти, мусить підтвердити в банку легальність цих доходів. Тому перед тим, як, власне, такі правочини здійснювати, планувати, потрібно проконсультуватися з юристами, кваліфікованими, які підскажуть, як це правильно робити, для того, щоб не допустити помилку. 1 січня 2024 року юридичні особи можуть конкурувати на торгах і в разі перемоги купувати ділянки сільгосппризначення, що продаються в системі приватними землевласниками. Другої половини минулого року запустився механізм системи електронних торгів в системі ProZorro. В минулому році він відкрився для фізичних осіб, тобто власники землі можуть виставляти свою земельну ділянку на торги на цій електронній площадці. Це збільшує шанси того, що вони можуть отримати за це вищу ціну. Аналітика говорить про те, що такі торги викликають досить такий жвавий інтерес. Бувають такі ситуації, що понад 10 учасників реєструються на торгах на якісь земельні ділянки, які викликають інтерес у аграріїв. І я думаю, що тепер такі можливості виникнуть і для юридичних осіб, оскільки для них відкрили ринок. Так само зараз можливо буде через систему ProZorro про виставляти на торги земельні ділянки в системі примусового виконання судових рішень. Тобто виконавча служба так само зможе виставляти на торги, і вони будуть відбуватися в електронній системі ProZorro. Щодо Закарпаття, у департаменті АПК ОВА краю повідомили, згідно з даними екологічного паспорта області за 2022 рік, загальна площа території регіону понад 1 275 000 гектарів. З них майже 37% або ж майже 470 тисяч гектарів – це землі сільськогосподарського призначення. А у стратегії розвитку краю на 2024-2027 рік сільгоспугіддя складають 451 тисячу гектарів. За яким сценарієм буде функціонувати ринок землі на Закарпатті, будемо стежити.